Стрибнути з парашута, попри користування візком чи порушення зору, можливо і безпечно. Це перевірили на собі паралімпійці Олег Іваненко та Василь Закревський. Як це було, розповість Аліна Бурцова. Задоволення навпаки з великим ентузіазмом хочеться, і енергія просто переповнює. Треба було на це погодити з собою, що в принципі це ж небезпечно. Це не так просто, як могло би здаватися. Параолімпієць Олег Іваненко, який користується візком, з парашута стрибає вперше. До цього, зокрема, підкорював протоки Ла-Манш та Босфор. Ще раз випроводив себе. Мене єдина зараз хвилює технічна частина цієї всієї операції – ноги. Тому що рухів немає, і зробити чи те, що буде вимагати інструктор, неможливо. Стрибнути з парашутом Олегу запропонував його друг параолімпієць Василь Закревський, який має порушення зору. І своїм прикладом я довожу про те, що будучи навіть без зору, там чи на візку, чи ще з якоюсь вадою, життя на цьому не зупиняється, а наоборот, потрібно рухатися вперед і не кроку назад. Для Василя це вже другий стрибок. Уперше було ще в 2017-му. Я б не сказав, що там було там страшно чи що. Просто цікаво. І зараз мені просто захотілося поновити ці відчуття. Далі – підготовка. Спеціальне спорядження та інструктаж. Підвісна система, яка кріпиться на пасажира, одягається і таким чином пристібується цими карабінами до інструктора. Зможете підняти? Так, ні. Ніжний фак і ліву ногу через пасажира. Цього достатньо. Параолімпійці рушають на борт. Момент вільного падіння з висоти 4 тисячі метрів сягає близько 45 секунд. А от під куполом парашута політ триває 4 хвилини. Приземляються друзі один за одним. Емоції переповнюють. Хочуть стрибнути ще. Які відчуття були в повітрі? Розкажіть. Летиш зі скоростю 200 км в час. Я вважаю, кожна людина повинна пройти. Я тепер знаю, що це можливо, я знаю, що це безпечно. І цей прижок я присвячую своєму батьку, який пішов рік тому. Аліна Бурцева та Олексій Іванченков. 5 канал.